Кремль призначив Україну винною у теракті у Крокус-Сіті-Холі. Попри відсутність будь-яких доказів та безпідставні звинувачень, влада країни-агресорки уперто притягує за вуха версію з нібито українським слідом. Її проштовхують штатні пропагандисти та активно обговорюють російські ЗМІ. Що стоїть за цим переведенням стрілок і до чого може призвести, розбиралася Ольга Жидецька. Іділ чи Україна? Звісно, Україна. Так, недовго розмірковуючи, у Кремлі уже призначили Україну винною у розстрілі глядачів на концерті в Крокус-Сіті. Президент країни-агресорки повторив цей наратив щонайменше двічі. Так само, не надаючи жодних доказів, говорять його поплічники. Ісламісти підготувати самі таку акцію не змогли б. Звісно, їм допомагали. І ми бачимо, по-перше, слід український. Про це і президент сказав. Цікаво, що водночас, за інформацією Bloomberg, у цю версію в оточенні Путіна майже ніхто не вірить. За словами чотирьох людей, які мають тісні зв'язки з Кремлем, немає жодних доказів причетності України. Путін був присутній на дискусіях, де офіційні особи погодилися, що немає жодного зв'язку з Києвом. Але, як і раніше, сповнений рішучості використати трагедію, аби спробувати згуртувати росіян у війні проти України. А ось журналісти «Нью-Йорк Таймс» нагадують, що Кремль і раніше шукав нібито винних у терактах серед недружніх країн. Так, після захоплення заручників у Беслані ФСБ приписало бойовикам грузинський слід. Бо вчинити інакше, вважає видання, означало б поразку. Визнання, що в Росії з'явилось іще одне джерело небезпеки, ісламські радикальні сили, додасть хаосу в життя країни і доведе, що російські силовики погано контролюють внутрішню безпекову ситуацію. Також це відверне увагу від війни з Україною. А таке розпорошення сил Москві наразі невигідне. От у Кремлі проштовхують версію, у якій змішалися і ІДІЛ, українські та західні спецслужби, і нацисти. І байдуже, що вона купи не тримається. Раптом нацисти стали головним винуватцем. Путін сказав, що Радянський Союз, Росія воювали проти нацистів, а тепер вони роблять те саме. Ні, зачекайте. У 2002 році був напад на Дубровку, театр. У 2004 році була Бісланська школа. У 2010 було Московське метро, потім аеропорт Домодєдово, метро в Санкт-Петербурзі тощо. Таким чином, ісламська фундаменталістська загроза була нескінченно ближчою, і раптом ми повертаємося до нацистів. Однак політологи сумніваються, що цей наратив допоможе згуртувати росіян проти українців. Навпаки, кажуть, це може прискорити руйнівні процеси всередині РФ. Більше мобілізація вийшла проти мігрантів, так? Ненависть більше до мусульман на території Росії, яких дуже-дуже багато в дійсності. Там тільки таджиків під мільйон на території Росії. І тому, якщо вони, ну, це більше схоже на постріл в ногу, тому що, особливо, коли вони почали так знущатися над своїми бідними таджиками, ось це, я думаю, що призведе до нових терактів вже в бік Росії і розганяння внутрішньої війни, це дуже добре для України. Що ж до супутньої мети – дискредитувати Україну перед партнерами, то в цивілізованому світі на такі вкиди не пристають. Немає жодних доказів того, що Україна була причетна до цього, тому що Україна не була причетна до цього. І я би сказав, що ці коментарі російських офіційних осіб, включно з президентом Путіним, є лише пропагандою для виправдання їхньої подальшої агресії проти України. Тим часом українська розвідка вважає, Москва знала про підготовку цього теракту щонайменше з 15 лютого. Однак, на думку голови ГУР Кирила Буданова, атаці не запобігли або через внутрішню боротьбу в оточенні Путіна, або через недооцінення масштабів того, що станеться. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».